Котельня на вулиці Коваля, 6, одна із 8 десятків у Полтаві. Відсьогодні починають перевірку їхньої готовності до опалювального сезону. Так як котельня не працює в міжопалювальний період, прокручується на холодну. Це відбувається шляхом включення мережних насосів, підживлюючих насосів. Включається тягодуттєве обладнання, на даний момент димососи, вентилятори. Перевіряється автоматика безпеки. У цій котельні сьогодні перевіряли димососи, вентилятори, а завтра перекачуватимуть холодну воду по тепломережі, говорить Олександр Дергільов. Пробні пуски відбуваються в залежності від потужності котельні. Чим більша котельня, пробні пуски можуть збільшуватися до 2 днів. Ця котельня опалює багатоповерхівки, школи, дитсадки та лікарню, каже Олександр Циганок. Мета проведення пробних пусків – з'єднати всю теплову мережу з споживачами і переконатися в тому, що ми спроможні генерувати тепло, його транспортувати, а вони спроможні його прийняти і, фактично скажучи, забезпечити тепловою енергією тих, хто буде перебувати в цих приміщеннях. За словами Циганка, пробним пускам котелень передував ремонт. Цьогорічно це витратили близько 30 мільйонів гривень підприємства. Виконано ремонт всіх 90 котелень підприємства. Мова йде не про якісь масштабні реконструкції і переобладнання докорінні повністю котельні. Мова йде про поточне обслуговування. Цього року лише одна котельня зазнала повної реконструкції. Це котельня по вулиці Шведська могила в місті Полтаві. Як повідомив Суспільному речник підприємства «Полтава теплоенерго» Олександр Циганок, пробні запуски котелень триватимуть протягом тижня, до 1 жовтня включно. Окрім Полтави, такі роботи проводитимуть у Карлівці, Машівці, Решетилівці та Котельві. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.